На відміну від української зовнішньої політики, російська зовнішня політика блискуче працює. А українська це просто ноль без палочки. Це треба в підручника писати, як не можна вести дипломатію. Це то, що роблять українське зовнішнє відомство. Брексіт профукали. Голландський референдум профукали та ще й послом в Нідерландах залишили відвертого проросійського чоловіка, який був поставлений в часи Януковича. Вони що там в міністерстві взагалі навіть не бачать, що там чуть чи не кожного місяця приходили від української громади Нідерландів скарги на посла за його антиукраїнську позицію. Ви забуєте, тобто відбувається такий референдум, а наше міністерство навіть посла не поміняло. От такого одіозного. То ми хочемо результат отримати. Профукали ситуацію в Польщі. От тепер, до речі, це шалена антиукраїнська істерія в Польщі. Це саме через ну, абсолютну безглуздість української дипломатії. Ну а те, як вони... Вибачте, в штангу вдарили по Трампу, ну тут взагалі навіть ніякому обговоренню не підлягає. Ну, як можна, як можна налаштувати всю владу на те, що переможе Клінтон? Запускати тут просто, ну, навіть фейкові повідомлення, засоби масової інформації. І, і, Скажімо, в, в перемозі Клінтону. Це, це, це просто це, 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 був, це був навіть не хаос, це, це, це була якась несинітниця. коли тут вся Україна шаленіла від Клінтон, і не просто шаленіла, вона може фанатіти від кандидата, але й, е, з певненістю, що ми переможемо. І влада, е, Клінтон перемагає, і е, Трамп – це негідник, який там останній епітодив в його адресу. А ми зв'язуємося з нашими осередками свободи в Чикаго, в, в Вашингтоні, в Нью-Йорку, в Лос-Анджелесі, в Америці. Вони кажуть, стоп, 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 чекай, там нас Трамп якби перемагає. кажу, та як? Там у нас ж тут всі, от всі ж, всі ж опитування. Вони кажуть, які опитування? Ви, взагалі, ви чиї опитування читаєте? А виявляється, що коли там в тих же Сполучених Штатах Америки 6-7 опитувань в один день дають, із них 5 в користь Трампа, а одне в користь Клінтон, а наші ЗМІ друкують тільки в користь Клінтон. А потім з'ясовується, що ціла купа наших великих єврооптимістів це просто тупо грантожери, які живуть на гранти демократичної партії. А чому вони зараз так панікують? Тому що республіканці їм вже більше не дадуть грошей. Ну, але добре, хай буде вони. Але ж президент, Ну, він то мав би розуміти, що не можна робити ставку на когось одного. Ну, добре, не 50 на 50, ну хоч 70 на 30, хоч якісь елементи демократії потрібно, дипломатії, перепрошую, потрібно включати. Ну, і, відповідно, зараз наша дипломатія, яка просто. Скажімо, я вже ото все перераховував, вже навіть не говорю про те, що вони вчудили по мінську. Ви ж бачите, що кожен місяць в них інша думка. То, то, то Мінськ треба виконувати, то вже влада каже, що Мінськ себе вичерпав. То знову Мінськ треба виконувати, вони якось би мали визначитися, а за весь той час гинуть наші люди. Ці території будуть повернуті, але об'єктивно зараз, якщо вчора можна було їх ще повернути в тому числі і силою, і в тому числі і повернути е, санкціями з боку міжнародного співтовариства, які ви ж бачите, вони то посилюються, то послаблюються. Що можна було зробити вчора? Це укріпити військо. Хоча це не значить, що це не треба робити сьогодні. Але якщо би це було зроблено вчора, то як казала Свобода. Тоби ми би вже давно повернули свої території. Це е, укріплення наших збройних сил, перестати красти, це проведення власне люстрації і е, е, детектора брехні і очищення вищого керівництва Збройних сил України від агентури. Друге, це є е, максимальні санкції з боку міжнародного співтовариства, і е, заблокувати Путіну, ну фактично, можливості е, поширювати свої позиції, бо ви ж дивіться. Молдова вибори раз про російський президент, Болгарія вибори раз про російський президент, Франція ну вже другий тур так виглядає, що хтось буде з тих, хто буде лояльний до Путіна. Тобто ми зараз опинимося в тій ситуації, що ще вчора ми вважали, що Європа наш союзник, а вони просто будуть союзником Росії. І саме через от власне безглуздість нашої зовнішньої політики, що Росія працює. І третій фактор: то нам самим треба санкції вводити. Ви розумієте, що у нас не введено санкцій для російського бізнесу в Україні. У нас є невеликий перелік, який тільки був ухвалений в е, лютому. Коли то був перелік ухвалений? В, е, перепрошую, в вересні 2015 е, вересні року. І то, як потім ми аналізували цей перелік, багато підприємств виявилося. Це просто були конкуренти нашим чиновникам їхньому бізнесу. От вони навмисно ніби хотіли якби, зупинити своїх конкурентів, і їх приписали, що це якби. Е, а, а справжніх російськ, російських підприємців, які тут працюють, які заробляють гроші, на ті гроші потім е, виготовляють танки і кулі, які вбивають наших людей, а нам розказують про якісь робочі місця. Ну це є повний абсурд. Що, наприклад, ті всі історії з тими співаками нашими, так в лапках їх можна назвати. Отже. Укріплення війська, московська агентура, е, санкції для російського бізнесу, ніякої торгівлі з Москвою не повинно бути. Ніяких договорів про антрацит, про погілля і е, локшини на вуха нам, що це потрібно дуже для того, щоб економіка українська діяла. Воду перекрити, е, електрику перекрити, газ, перекрити, все закрити, не їхати, не торгувати. І створити їм масу по проблему. Це ми повинні робити, і це є фактор для перемоги. Ми далі залишаємося переконаними в тому, що наша перемога буде і досягнення миру тільки тоді, коли ми зможемо зреалізувати не мир досягнемо не через капітуляцію, ну але через конкретні, в тому числі, військові дії. Але ми ж досі навіть не визнали Росію агресором, Чому? Ну, тому що тому що немає політичної волі в теперішньої влади це зробити, тому що бізнесові, дружні, родинні інші зв'язки між нашою теперішньою владою і Москвою є надто тісними. Вони не слухали свободу, коли ми говорили, що треба вводити безвізовий режим. От от зараз, наприклад, от, от зараз такий був е, е, сплеск активності Турчинова, який починає розказувати, що от він пропонує пам'ятаєте, десь кілька тижнів тому назад. А мене цікавить, а чому, коли я приніс закон про введення безвізового режиму? Перепрошую, не гнівайтеся, бо то безвіз, віз, він візового режиму з Російською Федерацією. Чому Турчинов тоді не просто не підтримав? Він не голосував за нього. 127 депутатів за тільки тоді, коли Свобода запропонувала віз ввести. Панкевич був автором законопроекту. Тобто, тоді, коли треба було це зробити, він не проголосував. Проходить два роки з половиною. Він виходить і каже: Я за те, щоб ввести віз з Росією. Ну, а не запізно вже це робити. Ми повернемо собі ці території тоді, коли ми зробимо все самі разом зі світовим співтовариством, по розвалу Московської імперії. Росія повинна розвалитися на 25-30 маленьких держав. Це має бути наша мета. От тоді, коли-небудь, коли ми зранку встанемо і включимо радіо, і по радіо почуємо, чи в інтернет заліземо, побачимо, що на тій великій території, яка зараз називається Російська імперія, створено багато інших держав національних, до чого є підґрунтя, можливості, умови. От тоді ми зможемо повернути наші території, і це є об'єктивно. Коли це станеться? Рік, два, я? Я думаю, що е, процес вже розпочнеться в 2017 році. Ми, наприклад, вимагали, і багато, часто це було в ультимативній формі, але нас не почули, що через детектор брехні, через поліграф, потрібно було провести усе керівництво силових структур. Міністерства оборони, служби безпеки України, Генеральної прокуратури на предмет а, їхньої можливої співпраці з російськими спецслужбами і б, участі в фінансових операціях, тендерах, ну в частині, скажімо, зловживання і розкрадання державного бюджету, який би мав іти на оборону. Тобто це була теж одна з наших вимог і пропозицій. Нас не почули і як наслідок Дебальцево, Іловайський котел, літак збитий над Луганськом. Всі ж розуміють, що це фактично сталося через зраду. Через те, що в системі нашої влади дуже багато людей, яких можна назвати е, московськими кремлівськими шпиганами і агентами, і вони, досі і вони досі працюють. Більше того, ніхто за це не поніс ніякого покарання ні публічно-політичного, ні кримінального покарання. Більше того, одна з наших вимог була оприлюднення списків агентів КГБ СССР і ФСБ Російської Федерації, які перебувають або перебували на державних посадах в Україні. Знову ж таки, це не ми придумали, це, скажімо, була звична практика в тій самій Чехії. Звісно, що це болісно було би для суспільства, коли б з'ясувалося, що, наприклад, ті люди, про яких вони не могли собі уявити, а виявляється, вони... Були публічними шпигунами там Російської Федерації, то, скажемо, але ми би мали через себе пройти, і тоді би суспільство досить серйозно оздоровилося би. Зрештою, ми навіть зараз дивимося та сама Польща, наші сусіди, так вони, до речі, люстрації, отакі списки, вони оприлюднюють до цього часу. Причому воно ж стосується не тільки державних чиновників, воно стосується, наприклад, працівників церкви. О десь рік назад був такий величезний скандал з одним з польських єпископів, який виявилося, що він був там сексотом російських спецслужб. Ну і що? і завершилося, тим завершилося тим, що е, він отримав суспільний якби удар. Е, церква з ним попрощалася, він е, втратив сан і він пішов в приватне життя. В нас того немає, тому що на жаль, а крім якщо так риторично, крім свободи, того ніхто не хоче робити раз або не розуміє, що це потрібно зробити, і Б немає політичної волі. Ну, давайте так. Я не хочу нікого зараз ображати персонально там звинувачувати когось, але давайте проаналізуємо людей, які сьогодні в нас є при владі. Або тих, які себе називають новими обличчями, особливо я люблю тих, які себе називають новими обличчями. Бо, тому ж насправді то ніякі не нові обличчя, то як кажуть, стара китайська підробка. Бо то вже колись було. От і коли проаналізувати цих людей, які сьогодні керують українською державою, а ну це по-перше, це є люди зі старої, ще навіть комуністично-комсомольської системи. Або там, скажімо, там представники так званого мажорського корпусу. Тобто, може, вони ні, але вони є діти тих визволителів, тих, які тут, скажімо, домінували, керували і принижували українську націю як представники совєтської влади, і Б, це є, власне, їхні зв'язки з різними економічними, фінансовими структурами Російської Федерації, родинні їхні зв'язки, дружні зв'язки тобто вони дуже сильно переплетені. З Росією. Через то, ну, коли він є чиновник, йому потрібно робити якийсь рішучий крок, а його СВАТ там якийсь великий генерал в Росії, ну, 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 ну невже він піде на рішучі конкретні кроки? Він буде сидіти там для того, щоб заробляти гроші? Перший пункт нашої програми програми захисту українців це питання люстрації. Але коли в квітні 2005 року я приніс закон про люстрацію, про очищення влади і поклав на стіл його Ющенкові і запропонував, щоб тодішня влада ухвалила це рішення, я тоді, навіть статус мав народного депутата України, мені точно так само сказали, що хлопці, ви політичні динозаври, ви не розумієте, що робиться, подивіться от навколо. Якщо ухвалити ваш закон, то 90 відсотків оточення Ющенка тоді треба буде викинути. Якщо, ну, ну, ну і ну так власне? Так я ж базував свій закон на якій основі? На основі законів, які були ухвалені в, в країнах Прибалтики, в Польщі, в Чехії, особливо. Давайте зробимо люстрацію, так як зробив Васлав Гавел. Мені тоді казали, то вже все запізно, то вже то вже не актуально. Треба було люстрацію робити там на початку 90-х років, а зараз ні. І ось 10 років ми з дня в день, з місяця в місяця, наша політична сила вимагала цієї ілюстрації. І тут революція Гідності ми перемагаємо. Перший пункт вимог Революції Гідності повалити режим Януковича, усунути режим Януковича, здійснюється. Я з тим законом, звісно, вже вдосконаленим і адаптованим до теперішніх умов, вже біжу до. Своїх партнерів по майдану і кажу, хлопці, в нас тиждень часу, лютий місяць, Янукович втік, Азарова нема е, рибака. Немає влади в державі немає. Легітимна єдина влада це Руслан Кушулинський, який є віце-спікером, Америка, Європейські країни, світові держави, дипломати сказали: якщо ви разом у вас спільне бачення, значить ми вас підтримуємо, ми легітимізуємо вас. все. Дорога відкрита. Перший закон, який нам треба ухвалити, прошу, закон про люстрацію про очищення влади. І тут я чую то саме, як завжди. Куди ти лізеш? Наж тобі то треба. Да давай ми потім. А може то яка? каже, без цього нічого не буде. В результаті закон про люстрацію про очищення влади ухвалюють не в редакції свободи. Ухвалюють цей закон аж в серпні місяці, а не в лютому місяці. І в результаті, от всі ті проблеми, про які ми з вами можемо зараз говорити і далі будемо говорити, це все одна з перших джерел, перших проблем це те, що в нас не відбулася люстрація. Так як вона відбулася в нормальних цивілізованих країнах, європейських країнах після повалення е, совєтської системи і совєтського режиму. А то вони зараз взяли закон про люстрацію, про очищення влади, вони його фактично кастрували, вони позабирали усі. Правильні позиції і норми з цього закону, і по тому закону зараз, якщо когось і люструють, то це є. Даруйте, будь ласка, навіть не другий ешелон. Це є секретарки, які переносили папери, але волею долі вони працювали в часи режиму Януковича. А насправді, скажімо, треба було якраз люструвати тих, які ухвалювали політичні рішення, тих, які обіймали відповідні посади. От наша ж пропозиція по люстрації, яка основна базова була пропозиція, і в чому суть люстрації? Не в тому, щоб якусь категорію людей не допускати до влади. А всі, хто вчора, в нашому випадку, в сучасному, люди, які обіймали посади в часи режиму Януковича, вони повинні були на 5 років бути обмежені в можливості претендувати на будь-які посади у виконавчій владі і виборні посади. От тому суть була. Нашої свободівської пропозиції, на яку не пішли Турчинов, Яценюк там і інші, Порошенко і інші. Бо ми якраз сказали: давайте ми запишемо основний базовий пункт не допустити до наступних парламентських виборів партію регіонів і комуністів, тобто ті, які працювали в режимі Януковича. Ще раз кажу, це так, як робили чехи з поляками. Але цього не сталося. Так. Подивіться, що у нас цікаво, що відбулося. Держава проводить націоналізацію одного з найпотужніших чи не найпотужнішого приватного банку. Приватного банку, через рахунки якого ну, чи не третина населення України. Пенсіонери особливо, студенти, навчальні заклади, державні установи і так, далі, і так далі. Всі прекрасно розуміють, що ліквідація цього банку чи банкрутство цього банку це є крах фінансової системи в Україні. Але що цікаво, навіть не ті фактори, не тільки ті фактори, про які я говорив раніше, а публічно навіть визнається, що чому проводиться націоналізація з одного боку, ніби цього вимагає західні фінансові партнери, які, очевидно, це питання ставили як одна з умов для подальшої допомоги МВФ Україні. Але з іншої сторони, визнають, що стан справ в банку є проблематичним. Тобто, що в певний період часу е, цей банк видавав кредити е, афільованим особам і, і, і різним структурам, які тісно пов'язані з відповідно з власниками і з керівництвом цього банку. Тобто, дуже багато коштів не є, скажімо, гарантовані, е, і банк не зможе їх забезпечити. Наступне питання: але ж після революції цей банк отримав. 17 мільярдів гривень рефінансування від Національного банку. Ну, якщо держава визнає, що вона вимушена націоналізувати банк і забирати цей банк фактично з його боргами, і ціна тих боргів 15 мільярдів, точніше 148 мільярдів з наших з вами кишень, і це все представляється як дуже правильний крок держави. Так він правильний крок. Не вчасний, але правильний крок. Але в мене от як, от тепер, от тепер фактор корупції вступає. А хто покараний буде за це все? Тобто я хочу знати, чи будуть покарані власники банку, які довели до такого стану. Я хочу знати, чи будуть покарані керівники Національного банку України. Які до того всього допустили, які впровадили оце рефінансування, які не слідкували за тим. Чи будуть покарані чиновники Міністерства фінансів? Чи будуть покарані представники уряду контролюючих органів, які це мали пока? Бо ви ж розумієте, що сталося? Тобто, ми, ми, ми з вами, якби. Бо ж схема дуже проста: зараз цей банк націоналізують. Ми з вами зі своїх кишень. Е, я більш як переконаний, і, і, і міжнародні фінансові інституції допоможуть, і все, банк стабілізує свою роботу. І як вже сказала наша влада, після стабілізації роботи Приватбанку, що зроблять? Його продадуть. Кому продадуть? Тим самим олігархам. Тим самим олігархам. Ну, а це, може, два варіанти: або українським олігархам, або ну, американцям, чи європейцям, ті, які, ну, скажімо, зараз. Могли не просто так стимулювати цей процес, а покараний хто в результаті, ну так, з одного боку, ми врятували простих українців, вкладників банку, які мають гарантоване, скажімо, повернення своїх коштів. Так, ну, але за це хтось має бути покараний, покараний за те, що довів до такого стану речей. І от якщо ніхто за це не покараний, оце є корупція. Оце є покривання, покривання один одного. Це є домовленості, бо ж ми то з вами розуміємо, що це не просто зібралася е, Рада національної безпеки і оборони і ухвалила рішення. Це рішення було ухвалено до того. І не РНБО, а іншими зовсім людьми. Тими, які ухвалюють це рішення.